їзди стала по хаті. Так, аккуратно, все ще раз, держи його. Так, друзі, вітаю. Сергій Бодя з вами. Знаходимось 8 вересня. Ось, 8 вересня, завтра у мене день народження. 7 вересня. Знаходимось на нашому полі з кондитерським соняшником СПК. Бачимо, що вже настав час збирання врожаю. Ще день-два. І почнемо збирати кондитерський соняшник. Є такі кошики, є набагато більші кошики, але вони ще зелені, це там, де більше вологи було. Сьогодні до нас завітали гості. Зараз покажу вам. Гості до нас завітали з телебачення. Я захотів показати їм пасіку, тому що бджоли на кондитерському соняшнику – це дуже правильний хід, тому що ми отримуємо краще запилення по всьому кошику. І наш сорт соняшнику СПК, він дає саме більше меду, дає СПК, на відміну від всіх сортів та гібридів соняшнику. Він смачний, дуже корисний. Наші гості з телебачення. Тому всі в пределі. Скоро буде репортаж про наших гостей. Ми бачимо, що бджілки працюють, десь вони себе знаходять працю. А ми насолоджуємося сьогоднішнім виглядом. Хотів би збирати вже завтра, але завтра день народження. Стримую себе, тому що кожен рік на день народження я собі знаходжу роботу в полі, а в цьому році вирішив побути з сім'єю більше, з родиною, з близькими друзями. Тому, друзі, у нас дощів не показують, тільки тепло і вітер, так що, думаю, встигнемо все зробити. От наші репортери будуть коштувати солодкий мед. А ми бачимо, що бджілки дуже працюють. Так що так, друзі. Всім бажаю успіхів і бажаю миру нашій державі, нашим людям. Тримаємось.